60 діб тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрали для бабусі 7-річного Андрійка, якого тиждень тому госпіталізували зі страшними травмами. Жінка каже, дитина отримала їх, коли впала з купи цегли, однак слідчі розглядають і іншу версію. Можливо, хлопчик став жертвою як мінімум недогляду рідних, а як максимум – тортур. Сама підозрювана від будь-яких коментарів відмовляється. Спілкуєтесь сьогодні? Ні, ніяких інтерв'ю, ніяких відеосйомок, ніяких розпространення СМІ, моїх фото, я запрещаю. Дізнатися деталі судового засідання теж не вдалося, адже суддя задовольнила клопотання про переведення засідання у закритий режим. А отже, представників преси попросили покинути судову залу. Клопотання підозрюваної Лясової Вікторії Леонідівни провозить в закритому судовому засіданні. Задовольнити. Залишивши підозрювану під вартою на 60 діб, суд тим самим задовольнив клопотання прокуратури. Черкаська окружна прокуратура вчора звернулася до суду із клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чому? Оскільки більш легкі запобіжні заходи не зможуть забезпечити розумні строки досудового розслідування. Зараз хлопчик у комі, а лікарі борються за його життя. Однак кажуть, стан надзвичайно тяжкий, та на позитивні прогнози сподіватися не варто.